Більше 6 років слідчі та суд не можуть дати відповідь на питання, чи дійсно у 2007 році на Салтівці затримали серійного гвалтівника. Одразу 3 дівчини заявили про те, що на них напав насильник. Одна постраждала у 2003 році, ще 2 – у 2007-му. Затримали емігранта з Узбекистану Акбара Розметова. Його рідні запевняли, він не є гвалтівником, але жертви впізнали в ньому нападника та продовжують наполягати на цьому у суді. Ходимо сюди 5 років. 5,5 лет. Но это невозможно. Это ходить это невозможно. То, что мы пережили, ну, это тоже не передать. Каждый раз ты сюда приходишь, каждый раз ты слышишь обвинения родственников, что ты виновата во всем подряд. Вот как его задерживали, правильно, неправильно. Причем я вообще считаю, как задерживали, это с милицией нужно разбираться, а не с нами. Конечно, ну, я сейчас болею, у меня рожается дня на день, и я прихожу сюда. Звісно, виноват, звісно, уверена в цьому. Саме питання законності дій міліції та обґрунтованість доказів провини вже більше 5 років не дає можливості суддям винести остаточний вирок по справі Розметова. Суд першої інстанції вже засуджував чоловіка до 6, а потім 7 років позбавлення волі. Апеляційний суд скасовував рішення. Незважаючи на те, що Акбар вже майже відсидів весь термін, його захист продовжує вимагати виправдовування. Адже адвокат наполягає, що найменше по перших 2 епізодах є залізне алібі. У 2003-му підсудний перебував у Росії у лікарні, про що є довідка. Наразі справу по цьому епізоду відокремили, та чи розслідується вона, захист Розметова не знає. У 2007-му він начебто був на дачі з рідними, про що свідчать сусіди та навіть є фотографії. Затримання ж, за словами рідних Розметова, передував конфлікт хлопця з міліціянтами, якого вони спочатку поставили на лічильник через те, що він не мав дозволу на життя в Україні. Потім, заради вимагання грошей, спробували підкинути наркотики та навіть побили у лісі. А коли Акбар не зміг вчасно принести необхідну суму, вирішили помститися. Він не принес вовремя суму, як требували робітники міліції. Звісно, ми говорили, що ми тебе накрутимо, ізнасилування, грабіж, розбой, краж і так далі. Ну, ми бачимо на лісу. Ведь навіть брати опознання. В якому опознанні може йти річ, коли опознання проводилось? Сбор материала проводился далеко до опознания. Когда Розметова задержали, то в кабинете следователя уже сидели эти будущие потерпевшие по делу. Они же набрасывались на сидевшего в кабинете лицо Кавказской национальности, Танталыбы фамилия, да? И с криками, когда Розметов выходил, они потерпевшие заскочили, там находился Танталыбов. Так они скричали, это нас насиловали, набросили, стали ее бить. То заскочив роботник міліції в гражданській декларації. Це ж не той, що ви робите? За словами рідних, інформацію про те, що постраждалі не змогли одразу впізнати гвалтівника, вони отримали від того самого чоловіка, на якого напали у коридорах міліції. Самі ж дівчата запевняють, впізнання проходило цілком у відповідності до закону. Вони знаходилися у іншій кімнаті від підозрюваних, та кожна начебто одразу впізнала гвалтівника в Акбарі. Хоча перед цим описували його не дуже точно. Але рідні бачать у цих невідповідностях щонайменше оману постраждалих або бажання вигородити правоохоронців, які самі порушували законодавство. Їхні мужі міліції працюють. Отець одної пострадавшої теж міліціонер. Значить, ви робите свої виводи. Робите свої виводи. Откуда ноги ростуть? Чому? У мене, от лично у мене, требували гроші. Лично у мене. Якщо розказати по всьому существу діла, дуже багато діл, які нас мучили. Нас мучили. И его же в лес забирали, и его же избивали. Мы же в самом начале об этом говорили. Почему судьи на это не обращают абсолютно внимания? У нас нет друзей среди сотрудников милиции. Это раз. Даже если бы нам просто было интересно его посадить, ну извините, не 5,5 лет ездить. Если бы это была какая-то заинтересованность, я думаю, что мы бы сходили на пару заседаний и сказали, ребята, извините, до свидания. А здесь, извините, 5,5 лет изо дня в день, из заседания к заседанию. Зачем мы ходим? И слушать вот эти все оскорбления в свой адрес только потому, что ты стала жертвой. У нас в стране эти преступления очень плохо раскрываются, потому что каждую женщину и каждую девушку гнобят. А мы решили просто доказать обществу о том, что такие преступления раскрывать надо. Незважаючи на те, що у потерпілих та сторони захисту протилежні думки щодо провини Акбара, всі вони бажають одного, щоб у процесі була поставлена крапка. Але апеляційний суд, розглянувши аргументи адвоката, який вимагав виправдати Акбара, та аргументи прокурора, який вимагав переглянути справу через відсутність аудіофіксації процесу, направив справу на нове розслідування у Київський суд. Той факт, що органи слідства та правосуддя вже більше 6 років не можуть з'ясувати, чи винна людина перебуває за ґратами, дозволило захисту Розметова звернутися до Європейського суду щодо порушення Україною його права на справедливий судовий розгляд. Марина Ніколаєва, Андрій Радіч, агентство телевидения «Новості».